Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні героїною нашої передачі буде ось ця невеличка, але дуже корисна скріпочка. Тож винайшов скріпку. Необхідність упорядкувати купи різних ділових паперів виникла дуже давно. Спочатку педантичні канцелярські працівники зв'язували їх стопками або рулонами за допомогою стрічок або ж прошивали нитками. А ось на те, щоб вилучити з такої зв'язки одну з них, що раптово знадобилося, необхідно було витратити немало часу. А тому в середині 19 століття для полегшення цього процесу папір почали скріплювати за куточки кравецькими шпильками. Але вони часто кололи руки. Новаторська думка про створення безпечної канцелярської приналежності такого роду практично одночасно прийшла в голову відразу трьом раціоналізаторам. Та все ж винахідником скріпки прийнято вважати уродженця Норвегії математика Йогана Ваалера, оскільки саме на його ескізах стояла найраніше з усіх трьох дата – 1899 рік. У Норвегії відкриття скріпки завжди була предметом особливої гордості. Під час Другої світової війни, коли німецькі окупанти заборонили норвежцям носити гудзики з ініціалами їх монарха, вони, щоб підкреслити свою прихильність національним традиціям, почали прикріплювати до одягу скріпки. Більш того, в лютому 1990 року в центрі столиці Норвегії Осло був встановлений 5-метровий пам'ятник у вигляді скріпки, виконаний з нержавіючої сталі. Вже наступного року після норвезького відкриття британська компанія GEM Manufacturing запустила масове виробництво скріпок. По її першому слову, класичну скріпку досі так і називають джем. Хоча нам звичніше називати джемом фруктове варення. Услід за Валором винаходитись скріпки, її різновиди, кинулися диваки всього світу. Проте прижилися небагато. Та ж класична, з насічками, що не ковзає, метелик, що нагадує розмах крил цієї комахи. Ідеал призначений для того, що скріпляє велику кількість паперів. Але в принципі це були ті ж подвійні плоскі витки дроту. Избушка без тебя опять сбежала? Он скажет, плевать. А я скажу, добром не пойдешь, поймаю всем. А он скажет, подавишься. Эх, поглядеть бы, на кого он нас променял. Я уж 40 веков, Нафаня. Ну, что опять стряслось? Убытки, убытки-то какие? Сейчас содержи, а так я, вот... Вот так. Эх, не по-нашему люди жить стали. Не по-нашему? Этак вы скоро по миру пойдете. Кто? Мы? Да, то кто же? Да ну! Вот те... И ну? Ну, лежи, боки. А-а-а!
Беда, беда, матушка моя. Что случилось? Запасы немерены, убытки не считаны. Разоримся, по миру пойдем. Это что? Сказка такая. Это жизнь такая. 8-1-9, 9-1-10, 10-1-20. Так, ну, я думаю, приданого у нас хватает. Ой, а это что такое? А ну-ка, золотай. Ну, вот еще. Мне мама новую шубу купит. Да, потом в ней по миру пойдем. Золотай, говорю. Сказка? Ну, конечно, сказка. Наташа, встала уже. Умница, дочка. Одевайся пока, и я схожу за хлебом. Соль. 1.5 фунта. Хлеб и фунта не будет. Надо же, какой черствый. Один, четыре без трех, один. Вот так сказка. Жил-был домовой, жадный-прижадный. Я не жадный, я домовитый. Ну, до осени дотянем. Ну, чего стоишь, барышня? Пол не метен, мусор не вынесен. Раскомандовался? Ты вообще здесь понарошку? Я понарошку? Это вы тут понарошку? И дом ваш, и балкон, и шкаф. Не было вас тут отродясь. А у нас тут с дедушкой 7 веков амбар был. А вас я не помню. Я не могу быть понарошку. Я девочка. Кто не работает, тот понарошку. А я работаю. А кто понарошку работает, тот все равно понарошку. Мама, мамочка, ну скажи ему. Изумрудная моя. Он кому? А внучонка моего. Кузинку. Ой, вы Кузина бабушка? О, Кузя, Кузя, к тебе бабушка приехала! Ой. А меня нет дома. Кузенька! Ау! Понимаете, сначала Кузя был моим идеалом, и вдруг... У него, наверное, было тяжелое детство. Как сыр в масле катался. Он только и делает, что считает. До 10. До 20. Яхн твой мой. А мне настоящие сказки хочется. Будет. Будет тебе настоящая сказка. А страшные? Других не знаем. Ой. Жила-была бабулька. Добрые-предобрые. Аж до чего красивые. Встречает она раз домовеночка. Встречает, да и говорит ему: отчего это ты так отощал-то, бриллиантовый мой? А домовеночка ей отвечает: на себя посмотри. И охота тебе на чужих людей спинку гнуть. У нас нет чужих, у нас все свои, все свое. Кузя, не мешай. Осерчал тут баба-яга, за такое, говорит, со мной обращение, поймаю, зажарю и съем. Не советую, вредно, жареное вредно. Куда? Вы здесь? Сюда, сюда! Кому ты нужна со своей оравой? Сокол ты мой, а у бабули-то ягули кренделечки сахарные. Вернись, я все прощу. Где мой черствый хлеб? Я его выбросила. Куда?
мусоропровод. Бабушка, а дальше? Мой Бородинский, мой сладенький. Лови его, хватай! Убивают! Не бойся, это же понарошку. Нафаня! Маму встречаешь? Умница, дочка. О, проворонила свое счастье! Тут и сказки конец, а кто слушал, молодец. Не поминайте лихом. Кузенька! Покуда не вернусь, слушайся на баню! Кузя, мы будем ждать тебя! Мы будем ждать тебя! Thank you.